Дійти до Львова не така велика проблема. Росіяни знову мріють про захоплення українських міст. Це вони активно обговорюють у пропагандистському ток-шоу з Кабєєвої. Псевдекспертом у студії виступив так званий російський політик Олексій Журавльов. Каже, дійти до Львова зовсім не важко. «Дійти до Львова. Ну така велика про проблема. Не така велика. Ми Мы Белоруссию там, по-моему, за 2 месяца, за 1,5 месяца все освободили в Великую Отечественную войну. Ну і здесь то же самое. Другой вопрос, какими жертвами, какими, какими потерями. В одно час Журавльов заявив, Росія все одно забере Україну, начебто ніхто не буде проти. Окрім того, він сподівається на допомогу Північної Кореї. Україну ми все одно заберемо. Ну хто там буде, ну хто проти нас, взагалі щось там, ще й і... Северна Корея примкнется. Что, кто там что-то може сказать, вообще від Японії до Лісабона. Вот, вот вообще все буде тишина і для Америки це буде большая проблема. Нагадаю, Олексій Журавльов, перший заступник голови комітету держдуми з оборони, член фракції ліберально демократичної партії Росії.